Як справи, друзі? А я для вас сьогодні приготував рецепт найкращого добрива для всього городу. Воно в приготуванні абсолютно безкоштовне. Завдяки цьому добриву рослини починають швидко рости, ростуть міцними і протягом сезону будуть давати великий врожай. А особливо це добриво потрібно використовувати на початку сезону, після того, як ми висадили розсаду і вона прижилася. А саме мова в цьому відео піде про зелене добриво. Як його готувати, я вже показував тиждень тому. А зараз воно вже готове. Якщо ви не бачили минуле відео, зараз вам нагадаю рецепт приготування. А саме для його приготування нам знадобляться бур'яни. Можна використовувати будь-які, бажано без насіння. Але коли ми кладемо ці бур'яни і витримуємо їх у воді 1 тиждень, то все насіння бур'янів втрачає здатність на схожість. Тому ви можете не хвилюватися, що занесете собі у грядки насіння бур'янів. Але все ж таки я б віддавав перевагу самим соковитим бур'янам, таким як кропива або ж кульбаба. Ці бур'яни дуже соковиті, повністю розчиняються у воді за тиждень, залишаються тільки корінці та частки стовбуру, а все інше перетворюється у живлення. Ємність для цього потрібна будь-якого розміру, хоч 10-літрове відро, хоч 200-літрова бочка. Але пропорції наступні, і їх потрібно витримувати. А саме, потрібно заповнити ємність на 2/3 бур'янами і потім всю ємність залити водою доверху, накрити кришкою і залишити так на тиждень. Але кожного дня потрібно кришку відкривати і перемішувати. Також для пришвидшення приготування я у цей розчин додаю пів чайної ложки сухих дріжджів. Для цього у невеликій ємності з теплою водою розчиняю дріжджі і цукор. Цукор потрібен для того, щоб активувати дріжджі. А також на всю ємність можна додати ґрунту. В ньому багато живих мікроорганізмів і вони швидше допоможуть перероблювати зелену масу бур'янів на поживне добриво для наших рослин. Через тиждень всі процеси у відрі повинні закінчитися. Буває, що і через 5 днів це вже закінчується. Не буде бурхливої піни, а також листя розчиниться, як ви можете бачити. Це означає, що розчин готовий для використання, і це в нас концентрат. А для того, щоб підживлювати практично усі рослини у вашому городі, знадобиться 2 літри цього концентрату розчинити на 8 літрів води. Таким чином ми отримаємо 10 літрів чистого підживлення. Раніше я використовував 1 літр концентрату на 9 літрів води, але в минулому році я провів дослідження, використовуючи 2 літри концентрату на 8 літрів води, і побачив, що результат набагато краще. І таким добривом можна підживлювати огірки, перці, баклажани, кабачки, кавуни, дині, гарбузи з витратою 1 літр на рослину. Але попередньо потрібно хоча б за годину рослини полити чистою водою. Так використання цього добрива буде набагато ефективніше. А ось що стосується томатів, то краще все ж таки, підживлюючи їх цим настоєм, використовувати наступні пропорції. На 9 літрів води додавати 1 літр цього концентрату. Тому що в цьому добриві дуже багато азоту, а ще є фосфор, калій та інші мікро- та макроелементи. Але томатам багато азоту краще не давати. Вони починають жирувати. Це викликає бурхливий ріст, він стає дуже товстим, листя стає дуже великим, але рослина починає скидати квітки і практично не зав'язує врожай. Тому не перевищуйте на томатах дозування. А також можна підживлювати цим добривом агрус, смородину, порічку, жимолость, лохину та інші плодові дерева. Під молоді кущі ми виливаємо по 3 літри цього добрива, а під дорослі по 5 літрів. Також краще перед підживленням всі кущі та дерева пролити. Таке ж дозування стосується і плодових дерев. А я коли підживлював смородину, побачив, що на ній вже завелася попелиця. А як її подолати, не використовуючи хімію, я покажу у наступних відео. А коли ви повністю використали це добриво, то увесь залишок бур'янів не потрібно викидати. А знову ж таки йдемо, рвемо бур'яни, я знову буду використовувати крапиву. Також наповнюємо цю ємність на 2/3 і заливаємо водою. Ті залишки концентрату, які залишилися на дні, вони будуть виступати закваскою. Тепер вже дріжджі додавати не потрібно. Все і так добре переробиться. А це добриво можна використовувати на рослинах 1 раз на тиждень. Тому я якраз
Одне відро виробив, заповнюю його і якраз через тиждень ще раз буду підживлювати цим добривом. І це добриво можна використовувати до того моменту, поки на рослинах не почали дозрівати плоди. Потім ми переходимо тільки на фосфорно-калійні добрива. Це вже нам не підійде. Якщо будете підписані на мій канал, ви ці відео не пропустите. Тому кому інформація з цього відео була корисна, обов'язково поставте лайк. Не забудьте поділитися цим відео з друзями, а також підписуйтесь на мій канал. Я вам бажаю вдалого дня і зустрінемось у наступних відео.